estás dispuesta a comprar. Teta que yo te, teta que yo te, teta que yo te. Тому що ти не інтересна людина, тому що ти не інтересна людина. Але як на дай Бог станеться щось таке, от чого він йде, та він може вже там лежить повішений, повішений, та може вже лежить там, він повішений. Повішений лежить там, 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 там лежить повішений, ей-ей-ей, там, там, там лежить повішений. Але не вертай, мистецтво ніколи не помре, виходить все, що ти мені говорила, виявилось брехня. Цинірством я бачу по очах, що ти хочеш мені сказати. Я знаю, що нам не бути разом ніколи, ніколи. Я можу лише сказати тобі, не обіцяю, що в цьому собі збудеться. Я змінюю плани щодня, я шкарпетки, мені важко, і знаю, усім не плювати, ніхто не стане допомагати. Ніхто не стане допомагати. Допомагати. Ай-яй.